Військовослужбовці Миколаївського гарнізону Нацгвардії вшанували пам'ять побратимів, які загинули під час проведення антитерористичної операції. На траурному заході побували і наші журналісти. Олександру Ковалюку 23 роки, 6 з них у війську. Наразі служить у Нацгвардії. Хлопець один із тих, хто прийшов на траурний мітинг, щоб вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Я вважаю, що для кожного військовослужбовця, що зараз знаходиться в строю, це хвилюючий момент, так як це пам'ять про наших військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Ми пам'ятаємо цих людей, вони завжди залишаться в нашому серці. За час проведення антитерористичної операції Миколаївський гарнізон Нацгвардії втратив 5 бійців. Ще 3 наразі вважаються зниклими безвісти. Захід розпочався із вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання та молитвою за упокій. Спаси милосердні душі наші, святий Боже, святий кривки, святий безсмертний, помили нас. Чтение пам'яті – це важливо, прежде всего, для будущого покоління, для тих людей, які живуть в мірі, щоб вони розуміли, що якщо б не ті бойці, які захищають, ті воїни, які захищають нас на Востокі, мира бы и на нашей земле не было. Поэтому каждый из нас должен помнить и чтить, и понимать, благодаря кому мы на сегодняшний день на Николаевче живем в мире. На заході були присутні члени родин загиблих військовослужбовців. Саме рідні були першими, хто поклав квіти до пам'ятного знака. Це згуртовий особовий склад, заходи різні бувають, так само військовослужбовців, дружин, батьків. Ми постійно відвідуємо на якісь знаменні дати, коли вони дзвонять, ми даємо постійну допомогу. Тобто все залежне від нас, ми робимо. Пам'ятний захід завершили урочистим маршем. Наразі нацгвардійці збираються долучитися до урочистостей з нагоди свята Покрови та Дня захисника. Вони разом із іншими військовослужбовцями, волонтерами та громадськими активістами 14 жовтня о 10-й годині прокрокують вулицею Соборною урочистою ходою. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.